Представники парламентського комітету з питань екології розпочали робочий екскурс із південного комбінату. На оглядовому майданчику знайомилися з діяльністю підприємства та наймасштабнішим кар'єром Кривбасу. Спочатку його розробки тут видобуто понад 1,5 мільярди тонн залізної руди. Далі перейшли до обговорення нагальних питань: ситуація із складуванням відходів у хвостосховищах і на полігонах та забруднення повітря. За словами представників підприємства, викиди у повітря насправді складають більше 30 тисяч тонн на рік. Утім, тенденція йде до зменшення. Особливо зараз, під час зупинки аглофабрики, яка є найбільшим забруднювачем повітря на комбінаті. Крім того, зважаючи на попит на свою продукцію, комбінат готовий інвестувати у будівництво системи газоочищення. Поки стоїть це виробництво, ми не здійснюємо викидів у повітря, але коли почнемо, ви відразу починаєте будувати. Совершенно вірно. Щоб побудувати цю систему газоочистки, це потрібно вложити $22 мільйони. На будівництво такої системи фільтрації підприємству знадобиться майже 2 роки. Багато що у змінах екологічного стану міста залежить і від найбільшого підприємства-забруднювача «ArcelorMittal Кривий Ріг». За даними представників комітету, металургійний комбінат скидує у повітря понад 200 тисяч тонн відходів на рік. 75% – внесок агломераційного виробництва. І це критичний показник. Нам потрібно хоча б у 2 рази, там, за 2-3 роки зменшити цей негативний вплив у повітря. Це економічна програма має бути, і це мають бути реальні інвестиції підприємств в екологічні заходи. Представники комітету та профільного міністерства кажуть, держава має розроблений національний план дій по зменшенню викидів, який вже готовий до виконання. Серед аспектів – посилення екоконтролю та збільшення екологічних податків. Ми повинні це вирішувати із точки зору впливу на забрудників. Ми повинні вирішувати з точки зору підвищення відповідальності. Тобто повинен запрацювати нарешті принцип «забруднювач платить». Ми повинні це вирішувати саме економічними методами. Для цього у нас повинні бути розроблені і запроваджені дійсно дієві механізми. За нашою метою не стоїть, щоб тиснути на бізнес, але ми враховуємо і таку складову, що конкуренти наших підприємств, великих виробників, вони в принципі сплачують набагато більше екологічні податки, ніж у нас в країні. Притому вони конкурентні і працюють, і конкурують з нашими підприємствами. Тому ми не вважаємо, що це на сьогодні дуже низькі ставки податку, їх треба сплачувати. Я думаю, що до кінця року певні дії будуть зроблені. Делегація відвідала коксове та агломераційне виробництво і взяла участь у засіданні «Екологічний стан Кривбасу. Проблеми та шляхи їх вирішення». Своїми останніми наробками та вимогами до промпідприємств поділилися і розробники міської екологічної програми. В березні депутати міської ради підтримали рішення щодо зменшення термінів по важливим застарілим обладнанням саме підприємствами ArcelorMittal Кривий Ріг, південним комбінатом і північним комбінатом, які здійснюють найбільші обсяги викидів в атмосферне повітря міста. І якщо будуть виконані ці заходи в період 2019-2020 року, викиди по місту зменшаться якнайменше на 20%. Мер міста відзначив, екологічна програма спрямована на жорстке виконання забруднювачами своїх вимог. У цьому питанні Кривий Ріг сподівається на підтримку на державному рівні. Я вважаю, що рішення Верховної Ради повинно бути направлення і на зміну відсотків тих, що йдуть на екологію, і розширення прав місцевого самоврядування. Навіть інспекцію не пускають, а в нас немає конкретних прав на якісь вирішення питань або перевірок. Підсумки виїзного засідання підбив губернатор. Він звернувся до представників промислових підприємств з вимогою розробити і представити нові інвестиційні заходи з покращення екологічного стану Кривого Рогу та регіону. До 1 листопада чекають на пропозиції для старту першого етапу обласної екопрограми до 2021 року. Іван Проводов, Денис Пляц, Олексій Правицький. Цей день. Реформа галузі охорони здоров'я в країні породила чи не найбільше запитань. Мають їх і медики, і депутати, і громадськість. Як вона проходитиме у нашому місті, як вплине на роботу лікарень? Докладно про завдання та покрокові дії у процесі реформування депутатам розповів начальник міського управління охорони здоров'я Костянтин Мурашко. Наголосив, ключовий момент для закладів вторинного рівня – це укладання договорів на часткове фінансування лікарень державою. Заклади повинні вже сьогодні подбати про 3 важливі кроки. Без цих умов
жодної копійки з державного бюджету заклади не отримують. Перше – автономізація. Перетворитися з комунальних бюджетних установ у комунальні некомерційні підприємства. По-друге, комп'ютеризуватися. І по-третє, підключитися до електронної системи охорони здоров'я через відповідну медичну інформаційну систему, яка пройшла акредитацію у Міністерстві охорони здоров'я. На першому етапі реформування закладів вторинного рівня держава гарантує рівень фінансування у 60%. Криворізькі лікарі мають усі підстави отримувати державні кошти. Усі лікарні міста вже мають статус некомерційних підприємств. На минулій сесії міської ради цим закладам було додатково надано понад 11 мільйонів гривень на придбання комп'ютерної техніки та програмного забезпечення, що дасть можливість виконати наступні вимоги Національної служби здоров'я. Керівники медичних закладів підтвердили свою готовність до виконання усіх вимог в процесі реформування. У мерії впевнені, місто, як і в первинній ланці, одним із перших впровадить зміни у сфері охорони здоров'я. 100% виділені кошти. Кожній лікарні. Ми з ними збиралися, дивилися, казали один одному в очі, казали, які проблеми, які питання. Вони виділили, сказали нам проблеми, питання, дали їм час, вони порахували це все. Я вважаю, що вони вспіють. Окремо обговорили подальшу долю спеціалізованих медичних закладів, зокрема 9-ї міськлікарні. Її профіль – серцево-судинні захворювання. В умовах реформи заклад збереже свою спеціалізацію. Ми працюємо зараз над удосконаленням матеріально-технічного забезпечення і придбання обладнання бюджетного. Проведена тендерна процедура і, в принципі, через 10 днів буде завершена в повному обсязі процедура по закупівлі бюджетного ангіографа, на який виділені кошти з державного бюджету і міського бюджету, згідно постанови Кабінету міністрів. Валерій Кожухар, Владислав Талалай, Микола Замковий. Цей день. Трактори, камази та бобкети – зимове озброєння у місті на останньому етапі підготовки. Було прийнято рішення про заходи забезпечення безперебійного руху по боротьбі з жилетицею та сніговими заметами на території Саксаганського району. В рішенні прописано, що ми повинні провести технічний огляд техніки, яка буде задіяна на боротьбі з жилетицею, і провести склад комісії, затвердити її, що сьогодні ми і робимо. Комісію було затверджено, технічний огляд ми сьогодні проводимо з патрульною поліцією. Загалом у районі працюватиме близько 20 одиниць снігоприбиральної техніки. Машини – власність різних підприємств та працюватимуть усі на одну мету – подолання наслідків негоди. Які підприємства допомагають в районі? Це Нігрі, це швидкісні трамваї, комунальне підприємство, товариство з обмеженою відповідальністю «Веста Шляхбуд», КРМЗ. Важка техніка прибиратиме від снігу тротуари та автошляхи району. На прибудинкових територіях працюватиме компанія-управитель. Технічна готовність Саксаганського снігоприбирального автопарку майже 100%. Такий висновок експертів. Зараз подивилися, як працює гідравлічна система, справність світових приладів, тобто ближнє світло, дальнє світло, покачки поворотників. Є деякі незначні зауваження, але вони будуть ліквідовані. Євген Клусовський, Іван Баранов. Цей день. Рішення, на яке чекали довго, численні скарги містян знайшли відгук у Саксаганській райраді. На ремонт аварійних сходин підземного переходу у центрі міста нарешті виділили кошти та найняли підрядну фірму. Переходом на площі Горького багато років неможливо користуватися взимку, кажуть люди. Без того поламані сходи стають важкопрохідними через сніг та кригу. Отож, ремонт більш ніж на часі. Після звернення мешканців і в Фейсбуці, коли показали фотографії, прийняли таке рішення, щоб додатково виділити кошти і виконати поточний ремонт. 21 жовтня було заключено договір з фізичною особою-підприємцем на виконання цього роботи. Люди вже приступили до цього ремонту і обіцяють до кінця поточного місяця виконати ремонт. По черзі проходять один за одним, переступають проблемні ділянки та будівельні матеріали. Рух людей у підземному переході ускладнений. Проте заради нових сходів ладні терпіти. Лучше підождати, щоб ходити по красивому, по удобному, чим ото пересипатися, падати. Надо. Очень надо. І надо робити дорожки, тому що з колясками неудобно. Велосипеди, коляски – це все дуже тяжело. Негативно к этому нельзя относиться. То есть, если люди влаживают финансы, влаживают труд, то правильно делают.
делаю там то дорогу, то какие-то ступеньки, правильно все. Подивитись на результати ремонту за прогнозами підрядників можна буде вже у листопаді. Євген Клусовський, Олена Павловець, Владислав Талалай. Цей день. На цих кадрах видно, як на тротуарі біля супермаркету лежить непритомний чоловік в оточенні розгублених людей. Таку картину могли бачити перехожі в п'ятницю ввечері на мікрорайоні Ювілейний. По словам людей, чоловік підійшов к касі, там якесь недорозуміння произошло з касіром, і він почав буйно жестикулювати. Після цього була визвана охрана. Охранники зв'язали його стяжками, які я бачила реально. Вивели в хол. Після цього охоронці відпустили чоловіка. Проте він повернувся і жестами давав їм зрозуміти, що загубив мобільний телефон. За словами очевидців, розмовляти чоловік не міг та поводився як глухонімий. Ці ж охоронники, вони ще не удалились на той момент, і вони почали його знову ловити, зв'язувати, повалили його лицом вниз, прямо вже в холі торгового центру перед лестнице. Ребята попросили, там, зачем вы это делаете, давайте его на улицу выведем, он уже не сопротивляется, ему плохо, он же синеть просто начал. А на что охранник тут, который покрупнее, сказал, вам надо, вы его выносите. Очевидці ситуації і вивели чоловіка на вулицю. Оперативних служб, кажуть, чекали довго. Як дізналися від поліції, постраждалого доправили до психоневрологічного диспансеру, мовляв, він там на обліку. Як підтвердили згодом медики ПНД, цей чоловік і справді глухонімий. До них же, кажуть, потрапив у стані тяжкої алкогольної інтоксикації. Про таке ж говорять і в керівництві супермаркету. Магазин пішов покупатель в неадекватному і нетрезвому стані. Вів себе неадекватно, приставав до іншим покупателям і намагався винести алкогольний напиток, не оплатив його на касі. Коли сотрудники магазину нахлищиво просили його все-таки оплатити цю покупку, він почав задиратися з остальними покупателями, почав задиратися з охранниками. В итоге охранники магазина в соответствии с инструкцией и регламентом вызвали подрядную организацию, это охранное агентство. Таку версію, втім, відкидають очевидці. От него не исходило как бы ни запаха алкоголя, не было, он был достаточно опрятен. И не было, ну, как бы, ну, человек в алкогольном опьянении, он себя не так ведет, он как-то более агрессивный, резкие движения, да, по сути. Этот человек был больше похож на беспомощного. У диспансері чоловік пробув менше доби. Тяжких травм йому заподіяно не було. Поліції ж кажуть розпочати розслідування. Поліції відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною першою статтею 125 Кримінального кодексу України, а саме це умисні легкі тілесні ушкодження. Наразі в рамках даного кримінального провадження поліцією проводяться слідчі дії, направлені на з'ясування усіх обставин даної справи. Олександр Карамушка, Вадим Діденко. Цей день. Ця повалена покрівля та купа каміння ще вчора були торговим павільйоном. Зараз про це свідчать хіба що повалені стележі та залишки продовольчих товарів. Сьогодні о 2-й годині ночі павільйон буквально вибухнув. До місця події було направлено 23-ту та 26-ту державні пожежно-рятувальні частини. По прибуттю було встановлено, що пожежа виникла в торговому павільйоні. Вогнем знищено продовольчий товар, загальна площа пожежі склала 18 метрів квадратних. В даній події ніхто з людей не постраждав. Для ліквідації пожежі було залучено 9 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Власник торгової точки про пожежу дізнався телефоном, одразу приїхав. Подзвонили, сказали, що горить магазин. Приїхав, а він просто зірвався. Горить газ отут, возле нього. Приїхали пожарні, затушили, подивилися, що в натурі газ горить. Визвали газову службу. Чому сталася пожежа, каже, незрозуміло, адже газових балонів чи пристроїв у приміщенні не було. Павільйон навіть не був підключений до централізованої системи газопостачання. Олександр припускає, причина пожежі – продірявлений газопровід, що проходить поряд. Підрядна компанія, яка учора встановлювала тут зливну каналізацію, очевидно, і наткнулася на газову трубу. Підрядна служба працювала і зробила, мабуть, прокол трубі газової. Получається, планували, зіймали корінь від дерева і, мабуть, зробили, нарушили прокол. На цих фото видно чималу діру у трубі, яку пізніше залатали газовики.
При оформленні документів я навіть не знав, що там газопровод іде. Взагалі, ну, своїх документів на магазин. А по схемах рядом йде, ну, газопровод. От так. Про те, що у цьому місці проходить газова мережа, не знав і голова селищної ради, який уклав угоду з підрядниками. Каже, хлопці копали упевнено. В проєкті підприємством «Криворіжгаз» було погоджено проведення цих робіт, зазначений був газопровід. Але, наскільки мені відомо теж, що газопровід, той, що був зазначений, погоджений із «Криворіжгазом», відрізнявся від існуючого, там близько десь 5 метрів від того. Час там працюють експерти, газовики. Ми звернулися за роз'ясненнями до «Криворіжгазу». На коментарі газовиків чекаємо найближчим часом. Євген Клусовський, Микита Бабенко. Цей день. На вчорашню пожежу газовики прибули одразу після пожежників. Виявили та усунули загоряння газу з-під землі. Місце пожежі огородили та зранку почали ремонтні роботи. «Криворіжгаз» впевнений, причина – бажання незаконно заволодіти газом. В ході ремонтних робот було обнаружено несанкціоноване підключення в підземний газопровод низького давлення. Комісія зараз веде розслідування. А щодо схеми? Правильно вона чи ні? Опять же, це всі питання розглядає комісія. Адвокат підприємця звинувачення «Криворіжгазу» спростовує. Інформація від «Криворіжгазу» про начебто незаконну врізку не відповідає дійсності, оскільки, по-перше, самої врізки не було, по-друге, вони вказують, що розташована була в цьому павільйоні буржуйка, так дійсно вона розташована, але вона топилася в зимовий період виключно дровами, до неї немає ніяких підводів, якихось там патрубків, шлангів чи чогось подібного, тобто вона влаштована тільки для опалення дровами. Як стверджує адвокат, припущення про незаконну врізку «Криворіжгаз» вигадали вже сьогодні. Учора про таке не було ані слова. Незрозуміла позиція «Криворіжгазу», при тому, що вони вчора самі складали акт, який було надано підприємцю підписати, і там не було виявлено, згідно того акту, не виявлено жодної незаконної врізки. Поки є тільки припущення, хто насправді винен, встановить слідство. Євген Клусовський, Микита Бабенко, Максим Пономарьов. Цей день. Кілометрами слави. На козацьких землях, що біля села Нетайвода, за часів Другої світової загинуло близько 30 тисяч козацьких нащадків. Силами небайдужих нетайводських активістів загиблих вшанували семиметровим курганом із хрестом. Пам'ятний хрест і каміння біля підніжжя кургану з'явилися тут силами криворізьких підприємств. Освячували його 7 священиків. Відтак на місцях загибелі стількох воїнів уперше відслужили панахиду. За словами місцевих активістів, таке вшанування мають намір зробити традиційним. А на місці пам'ятного хреста встановити меморіал. Якщо, скажімо так, немає нічого на місці, там, де загинула дуже велика кількість людей, то з часом наступні покоління, можливо, теорію десь чули, але ніколи там не були, ніколи цього не відчували, скажімо так. Тому велика подяка тим людям, які займаються цим, які роблять такі моменти, бо в цьому наша історія. Після панахиди екскурс у козацьку минувшину та роки Другої світової зробили працівники Криворізького краєзнавчого музею та пошуковці. Найжорстокіші бої розпочалися з цих місць у кінці жовтня 43-го року. Велику роль у Недайвоцькому котлі відіграли складні погодні умови, через що на передову не надходили боєприпаси, розповідає пошуковець Олександр Зеленський. Як завжди, у пригоді стали небайдужі. Коні не могли навіть пройти, от людей просили, люди носили на позиції боєприпаси. Із рукаватої носили по снаряду сюди на позиції. Задача була радянського командування, яка убити клин між Кіровоградом і Кривим Рогом і окружити цю групіровку, зробити їм котел. Біля села Недайвода є кургани, які ховали собі поховання епохи бронзи. І є також тут і були і досліджені навіть такі об'єкти, як святилища, які символізували, ну, духовний світ наших далеких предків. На карті 1745 року позначено, що якраз ця територія вся охоплена таким надписом «Зимовники козаків».
На відкритті пам'ятного знаку – представники громадських організацій, а розпочиналося все з оздоровчих поїздок до Іскрівки. Доброю традицією на козацькій землі стало співати пісень. До музичного супроводу цього разу долучилися фольклорно-етнографічні ансамблі. Заспівали й журливої, і веселої. Ірина Павленко, Микита Шевченко. Цей день. Музиканти вирушили на саундчек до Палацу молоді та студентів, а лідер популярного гурту «Бумбокс» тим часом спілкується з журналістами. До концерту кілька годин. Розмова йде головним чином про зміну складу й першу частину нового альбому «Таємний код Рубікон», з презентацією якого музиканти завітали до Кривого Рогу. Рубікон був у всьому. Під час роботи над цим альбомом дуже багато що змінилося. Змінився склад. Мною були відправлені з команди люди, які в ній були дехто від самого початку. Це дуже боляче, повірте, і важко. Це Рубікон. В особистих життях учасників команди відбувались, ми переходили свої Рубікони, атакували. Інші студії, інші задачі, давно не було взагалі лонгплею, сама тематика така. У залі палацу аншлаг. Всі очікують як на нові дітища творчого процесу команди, так і на популярні композиції, закарбовані в серцях українців на довгі роки. Бумбокс, для мене це супер артист. Що мені особливо подобається дует з Океан Ельзі. Дуже такий, вони впечатляють, тому що іменно на українському язикі, рідна мова, як кажуть. Дуже класно. Сьогодні снився сон, що в волосах моїх ромашки. А це говорить о том, що я просто серцем чувствую, наскільки глибоко Андрій Хлевнюк пише і доносить до наших сердець дійсно ту музику, яка, я думаю, кожен другий чоловік однозначно може розділити в нашій житті. Це найкласніше событие. Ми чекаємо завжди, коли Бумбокс приїжджає. Круто. Слухали новий альбом? Так, да, дуже подобався. Такий лірічні композиції. Класно. За інформацією від співробітників палацу, дійство зібрало близько 1100 глядачів. Музиканти активно качали криворізьку публіку протягом майже 2,5 годин. Крім нових пісень, музиканти виконали й старі добрі хіти, перевірені часом та вершинами хіт-парадів. Кривий Ріг тепло прийняв зіркових гостей. Натовп не бажав відпускати гурт зі сцени. Підтвердження цьому – аж 3 композиції на біс. Денис Пляц, Валерія Косигіна. Цей день.